Доброго дня усім! Ми готові розпочинати сьогоднішній наш вебінар, темою якого є «Як постійний конфлікт у парі травмує дитину». Мене звати Анастасія Кобель, я є менеджером відділу освіти Польсько-Американської асоціації, і сьогодні моєю співрозмовницею є Інна Бондаренко. Інна, якщо можете, будь ласка, представтесь і розкажіть трішки про себе і чому ви працюєте саме з цією темою. Доброго дня усім. Мене звати Інна Бондаренко. Я є ліцензованим професійним консультантом в штаті Іллінойс. І також зараз багато співпрацюю. Мабуть, основна моя діяльність – це робота з жертвами домашнього насильства. Ця тема мені є дуже цікавою. По-перше, тому я з нею співпрацюю. По-друге, це можливість допомагати українському ком'юніті, проходити через питання у цій сфері, і тому я, як людина, яка говорить українською, маю змогу долучатися до цієї теми і допомагати українському ком'юніті, і тому, в принципі, я тут і співпрацюю з цією темою. Чи можете, будь ласка, поділитись, чому ви вирішили взагалі цю тему виділити як окрему бесіду, так, окремий вебінар? Чому це так важливо на даний момент? Місяць тому ця тема була представлена на воркшопі, який проходив очно. І я помітила, що багато людей не змогли долучитися, але це викликало цікавість. Багато людей запитували, чи буде можливість онлайн-опції продивитися даний вебінар. Тому ми вирішили це повторити і дати можливість доступу до даної інформації в такому постійному режимі, щоб ком'юніті українське могло долучитися і передивитися дану інформацію і щось для себе використати в будь-який момент часу. І плюс так само я помічаю, що на даний момент, маючи там в консультуванні діток, я помічаю, що, можливо, є якийсь дефіцит інформації, тому що не вистачає якоїсь інформації, якихось столів, і часто батьки звертаються, коли у дітей вже є певна симптоматика, і тому в цілому хочеться дати якісь, можливо, інструменти, чимось поділитися, щоб батьки звернули увагу на те, що відбувається з їхньою дитиною, там маленькою або підлітком, неважливо, до того, як уже з'явиться симптоматика, і допомогти підтримати дитину раніше, і допомогти їй пройти через певні сімейні ситуації, тому що, в принципі, конфлікт – це нормальне явище в сім'ї, конфлікти є у всіх сім'ях, я помічаю, що є якась інколи демонетизація конфлікту, але це залежить від того, який конфлікт, бо він може бути різним, і часто батьки думають, що немає ніякого впливу, що саме конфлікт відбувається між ними, між там двома дорослими. Тому хочеться поділитися, можливо, якимись ресурсами, інформацією, щоб можна було її використовувати, і в тому числі підтримати своїх дітей. Зрозуміло. І в мене зразу ж таки виникає перше питання, як взагалі батькам зрозуміти, так, де є різниця між звичайним конфліктом побутовим і такою сваркою, яка вже впливає на дитину? Перше, мабуть, якщо повернутися там до початку, мені все-таки хочеться сказати, що важливу таку інформацію, важливий меседж, що дорослі у світі дитини є такими важливими ключовими фігурами, які формують її безпеку з самого народження. І тому, коли дорослі сваряться, то у дитини можуть початися руйнуватися якісь її опори і безпечне місце, тому що дитина в процесі свого розвитку, там за межами дому, вона проходить свій процес життя. Вона ходить в соціум, якщо це більш старші діти, менші якось теж проходять свої етапи розвитку, і тому батьки, мама, тато – це той світ, на якому стоїть в цілому повністю життя дитини. І для неї батьки – це гарантія безпеки. І коли дитина відчуває, що між ними, а дитина відчуває, що між ними є певний дисбаланс,
тому що вона чує інтонацію, вона чує тон, вона чує якусь агресію. Діти це і маленькі, і старші підлітки, вони це відчувають. Старші це у них буде там по-різному, вони будуть на це реагувати, але вони всі відчувають, і для них, коли вони приходять з того зовнішнього середовища, дім це має бути безпечним місцем. А коли місце перестає бути безпечним, то тоді вже виникають якісь певні наслідки. І часто діти спостерігають те, що конфлікт в парі між мамою там, і татом, між партнерами не завершується нічим. І у нас може бути сварка, яка просто завершилася, я не знаю, ігноруванням, довгим мовчанням, хтось з кимось не говорить, може закінчитися бійкою, може закінчитися якимось обзиванням. І тоді це не конструктивна сварка. Ця сварка буде руйнувати безпеку дитини. Або може бути інша форма, коли є примирення. І тоді, коли є непорозуміння, є діалог, є результати якогось діалогу і примирення, то для дитини безпека залишається в такій формі. І тоді різниця між двома типами сварки – це в одній є примирення, а в іншій немає. В іншій залишається ігнорування, в іншій залишається конфлікт, і тоді середовище стає небезпечним. І тоді ми розуміємо, що одна сварка, там, де є примирення, вона навіть, можна сказати, може бути корисною для дитинки, тому що вона в соціумі тоді буде жити і розуміти, що класно, я можу поговорити, в мене є щось незрозуміле, і домовитися. Домовитися, вирішити і жити далі з цією людиною, якось взаємодіяти, мати щось спільне. А коли дитинка бачить, що сварка нічим не завершується, вона завершується ігноруванням, дитина може починати мирити батьків, дитина стає таким, можна сказати, громовідводом. Або інколи дитину втягують в цей конфлікт. Да. Вибирай сторону, за кого ти, так? От саме, це класичні фрази, що ви говорите. Обирай сторону, ти за маму, чи ти за тата, або кожен починає. Як ти думаєш. Саме так. І тоді дитина втрачає цю безпеку. В неї може з'являтися певна різна симптоматика, і тому мені хочеться сказати в цьому місці про те, що сварка може бути, вона має місце в парі, але питання те, як буде сварка завершуватися, і чи бачитиме дитинка примирення. Тобто, якщо я вас правильно розумію, це окей, це нормально сваритись, але батьки мають пам'ятати про те, що якщо вже дитина побачила цю сварку, тобто вона має бачити, що їхній конфлікт і якось логічно вирішився, так? Тобто, що сторони помирилися. Якщо дитина буде бачити, що конфлікт не завершився, так, батьки не порозумілися, тоді далі це має вже погані наслідки і на саму дитину. Так, все вірно. Якщо дитина постійно живе поруч з хронічним конфліктом, який ніколи не завершується, вона бачить, що конфлікт починається, потім знов конфлікт починається, потім знов конфлікт починається, і дитина ніде не бачить цього, тобто в її світі не створюється безпека, то тоді це може призводити до хронічних психічних проблем зі здоров'ям, з поведінкою, стосунками з однолітками, з харчуванням, з навчанням у майбутньому, в залежності від того, в якому віці дитина це проходить. Чи є різниця, чи є різниця по віку, так? Як діти реагують на цей конфлікт? Тобто, що відбувається з меншими дітьми, що відбувається з підлітками, чи бачать вчені різницю по їхній реакції? Є, тому що може змінюватися поведінка, буде змінюватися поведінка, і маленькі дітки, новонароджені, будуть реагувати по-іншому. В них може з'являтися
тривожність, вона може проявлятися в тому, що дитинка буде, я не знаю, ціплятися, вона не хотітиме ні до кого йти, наприклад, на ручки, вона буде ціплятися за маму або за тата, хто їй більш комфортніший, хто їй більш ближчий, і їй важко буде. Я думаю, всі помічали таких діток, яких там важко передати комусь на руки, і вони чіпляються і не можуть і відірвати цю дитинку від себе, бо їй страшно, і вона не може бути з кимось іншим взаємодії. Паралельно з тим може бути якась, навпаки, замороженість і дезорієнтація, може погіршуватися сон у малюка, може погіршуватися апетит, може навпаки з'являтися якась нова поведінка, яка не характерна. Ну, це, в принципі, для всіх, для діток і підлітків може з'являтися якась нехарактерна поведінка, якої раніше не було. Може з'являтися агресія. Навіть у маленьких дітей вони можуть якось починати там бити маму, тата. Бо у підлітків вона може проявлятися в якомусь іншому форматі. Вони там можуть почати навіть обзиватися, можуть конфліктувати більше з батьками. І батькам здається, що цей конфлікт народжується незрозуміло звідки, але часто причина може стояти, в принципі, в тому, що дитина постійно, якщо ми говоримо конкретно про сім'ю, то це може бути наслідком травми, яку дитина отримує під час того, що перебуває постійно в цих стресових конфліктних умовах сім'ї. Може бути фізична, точніше фізіологічна, там біль в животі, блювота може з'являтися, трудності з концентрацією можуть бути в школі, з успішністю, може бути навпаки ізоляція. Дитинка хоче ізолюватися і не комунікувати з батьками. Бувають, якщо ми вже говоримо про якесь домашнє насильство в сім'ї, там емоційне або фізичне, то часто вже старші діти і менші можуть мати якісь ознаки самопошкодження. Дітки можуть почати собі, менші можуть почати роздирати собі очку, наприклад, я не знаю, ручки дерти, ніжки дерти нігтиками, а старших може бути навіть якісь прояви самопошкоджуючі, самопорізи, наприклад. Або це може бути також, більше в різних формах, тому що я бачу в терапії це. Знаєте, ви вже про ці такі речі говорите, мабуть, дуже очевидні будуть батькам, так, як вони бачать, що діти там самопошкоджуються, тобто фізично це вже на них проявляється, але де оця межа, як батькам зрозуміти, і діти можуть повідати, зі мною все добре, так, які сигнали, так, на що звернути увагу батькам, так, щоб побачити, що вже існує проблема, так? Тут, мені здається, найкращий варіант. Розумієте, тут просто такий складний момент. Бо є сварка між батьками, і тут питання, батьки якось теж переживають цю сварку. Тому тут є така, не те, що конфліктна зона, а складна зона. Тому що коли ти сам у конфлікті і з тобою щось відбувається, і цей конфлікт не є якимось конструктивним, він не завершується, не наступає примирення, дорослий залишається з якимось емоціями. І тут все-таки важливо зробити крок назад самому собі, зрозуміти, що зі мною відбувається в першу чергу, як я переживаю цей конфлікт, і як я знаходжуся в цих умовах, коли я в цьому конфлікті як дорослий. І помітити, що є ще дитина, яка теж є частиною цього конфлікту. Вона може бути або частиною напряму, і якось можуть залучати напряму в такий конфлікт, або не напряму. І впливає це, в принципі, на дитину так само. І тоді варто зробити якийсь крок назад і помітити себе в цьому конфлікті, і потім помітити свою дитину. Тому що, в принципі, плюс-мінус кожен
там тато, мама знають свою дитинку, і вони знають, що для неї було характерне, а що не характерне. Якщо з'являється щось нехарактерне, якісь різкі нові зміни, наприклад, агресія, почали снитися якісь жахіття, то тоді придивитися на це і подумати, що могло на це вплинути. Тому що фактично дорослі знають своїх дітей, і вони часто помічають, що щось іде не так. І нова поведінка стає сигналом того, що треба запитати у дитинки. Ну, не у всіх можна запитати діток, не всі вони зможуть відреагувати, але поспостерігати те, як вона на конфлікт реагує. Можливо, підійти після конфлікту і сказати, що там, да, ми сварилися, це було гучно, це було голосно, це було неприємно, але там ми поруч з тобою, це не твоя відповідальність і не твоя провина бути в цьому конфлікті. Це між, там, якщо це мама робить, це між мною і татом. Ти тут ні до чого, ми тебе любимо, ми тебе цінуємо, ти важливий або важлива. Там, обійняти фізично, якщо дитина дозволяє це зробити. Я не знаю, погладити. Малесеньких можна там посадити, не знаю, там до себе обличчям, просто так обійняти дитинку і дати їй зрозуміти, що світ залишається безпечним, сваримося ми. А ти тут ні до чого. Да, щоб дитина не набирала на себе ту відповідальність, яка їй не належить. Зрозуміло. У мене таке зразу висновок в голові, мабуть, що якщо цей конфлікт, так, який тривалий, який не вирішується, тобто немає значення, мабуть, як один з батьків, один з партнерів будуть допомагати дитині, тобто це не допоможе, поки їхній головний конфлікт не вирішиться, якщо я правильно розумію. Тобто вони мають, так, як ви кажете, зробити крок назад, усвідомити, що проблема має початок тут, і спочатку вона має вирішитись між ними, а тоді вони можуть допомогти дитині. Ну, мені здається, це все-таки має йти паралельно. І, мабуть, моя ідея була взагалі це проговорювати з вами для того, щоб батьки бачили два паралельних процеси і пам'ятали, що все, що дитина почула, особливо якщо вона почула цей конфлікт, побачила, на неї впливає, воно має вплив. От це, мабуть, ключове. Воно не проходить повз. Воно не забувається нею. Воно проходить скрізь неї, і їй треба дати теж якийсь сапорт, підтримати її якимось чином, в залежності від того, якого вона віку, як це все відбулося. Чи закінчився сам конфлікт, чи закінчився. Ну, тут просто інша сторона, якщо ми говоримо про ту частину, що конфлікт там постійний, і він в сім'ї, де не вдається це вирішити з якихось причин, то тоді все треба спостерігати за дитиною і надавати їй підтримку. Тому що можуть початися там панічні атаки, тілесні якісь реакції, нервовий тик може початися у діток, тому що вони все одно переживають це. І тоді складно дитинці функціонувати, бо вона не розуміє, чи безпечно, чи небезпечно. Вона відчуває цей світ як тепер небезпечним, тому що те місце, яке створює їй безпеку, воно вже не є безпечним. Вона мала опору, воно вже похитнулося, так? Гаразд, а тоді ще таке питання, мабуть, як зрозуміти, коли вже конфлікт переростає в домашнє насильство, так? Тобто, коли ми говоримо слово домашнє насильство, напевно, перше всім, що приходить на думку, це якийсь фізичний, так, фізичні моменти. Але домашнє насилля – це також є і психологічне. Як людям, як партнерам зрозуміти, що їхній конфлікт – це вже не просто сварка, а це вже переросло в щось серйозніше? Я думаю, що тут, мабуть, мені здається, тут треба зрозуміти не партнерам, а одному із партнерів, хто переживає домашнє насильство. Тому що не завжди є розуміння, що це домашнє насильство,
і не завжди є розуміння у одного, що він чинить насильство, у іншого, що він є жертвою домашнього насильства. Тому тут одній стороні важливо усвідомити, що він чи вона є жертвою домашнього насильства. Часто в таких конфліктах, ну, мабуть, треба зробити крок назад і сказати, що у нас є там 4 основні типи: це емоційне насильство, фізичне насильство, сексуальне насильство, ну і ще можна виділити окремо фінансове насильство. Що відбувається в парі при цьому? Це може бути хронічне обезцінювання, приниження, в тому числі в формі якихось нецензурних слів, які спрямовані одним партнером на іншого. Це може бути постійний фінансовий контроль ресурсів. Наприклад, постійні необхідність одного партнера звітувати про те, скільки коштів було витрачено, куди ці кошти були витрачені, для чого ці кошти були витрачені. Це може бути такий систематичний тиск і контроль від одного партнера в сторону іншого. Також це постійні, там, якщо повернутися до... І дуже часто те, що є практично в усіх кейсах, які я спостерігаю, це обезцінювання. Ну, тобто, коли, наприклад, один партнер говорить іншому, що ти не здатна або не здатний ні на що, ти не зможеш вивчити там мову, наприклад, ти не зможеш закінчити інститут, університет чи ще якийсь заклад, ти не зможеш знайти роботу, або ти без мене нічого не зможеш, і тоді це вселяє в одну людину відчуття такої неспроможності того, що я на щось здатен або здатна. А також це може ще проявлятися в ізоляції. Наприклад, коли йде постійний контроль там, дзвінків, СМС, часто це може проявлятися в фізичній ізоляції, коли, наприклад, сім'я переїжджає в якесь віддалене містечко і немає можливості ні доступу до соціальних служб, щоб звернутися за допомогою, заборона спілкуватися з родичами, заборона спілкуватися з друзями, з сім'єю, з якимось ком'юніті, з яким раніше спілкувалися, і тоді, але це все-таки дуже поступовий процес ізоляції. Тобто це все і так не відбувається за один день, так? Тобто це все поступово переходить інші межі. Ну, так, це може бути у когось в кейсі може бути там 2 типи насильства, у когось може бути всі 4, у когось 1 там емоційне. Ну, з фізичним все зрозуміло, це коли одна людина наносить якусь фізичну шкоду іншій людині, і неважливо, скільки разів це було, да, але бо часто це теж жертвою самою обезцінюється, що це було 1 раз, випадково, і потім це припинилося, але недопустимо, щоб одна людина наносила фізичну шкоду іншій. Це насильство. І тоді в таких висококонфліктних сім'ях дитина, коли вона це постійно спостерігає, то там, звісно, буде в неї підвищуватися рівень тривоги, буде змінюватися поведінка, бо вона на це все буде реагувати постійно. І будуть труднощі з навчанням, і часто саме в таких сім'ях, де є фізичне насилля, дуже високий ризик саме самопошкодження. Тобто можна сказати, що навіть якщо це насильство не було там спрямоване на дитину, так, але вона теж вважається вже постраждалою від нього. Так. Вона, хоча і не є там, особою, яка напряму отримує це насильство, вона все одно проживає в цьому конфліктному, висококонфліктному середовищі, де вона спостерігає це насильство, ну, і в неї піднімається тривога, що, в принципі, і призводить, яку вона не може реалізувати. Да, чому виникає самопошкодження? Тому що виникає якась тривога, яку дитина не розуміє, як реалізувати. Да, тому ми там, що можна робити, там можемо окремо поговорити, да, як допомогти дитині оцю тривогу знизити. Знизити, які там можуть бути тули, що можна з цим робити. Тому що самопошкодження виникає тоді, коли
немає можливості, немає місця, немає простору, форми, як мені свої емоції назовні виражати. І тоді замість того, щоб виражати назовні ці емоції, дитина виражає їх на себе і починає в якійсь формі це робити для себе. Ну, просто в когось це, там, якщо тривога нижча, то там може, так як я сказала, може з'являтися якісь тілесні, тобто може тик, який може з'являтися. Дітки ще так, знаєте, пальчики часто деруть, ручки деруть, але зазвичай це може бути в більш складнішій формі. Тобто, коли це вже є, коли такі сигнальні прапорці, можна сказати, є вже точкою, та, відправною, коли батькам слід звернутися до фахівця. А коли можна просто зачекати, та, поспостерігати за поведінкою, і вона може самоналагодитись, так сказати. Ну, я зараз розумію, що мені, мабуть, складно відповісти на це питання. Це залежить від того, наскільки ми добре розуміємо там себе і дитину. Якщо ну, важливо все ж таки, якщо повернутися, можливо, на крок назад, то важливо все-таки почати якось регулювати ці сварки. Та подумати, ну, не подумати, а все-таки змінити їхню якусь форму, да, щоб дитина не проходила через цей постійний стрес, щоб вона мала змогу якось відновлюватися, щоб місце все-таки дім залишався для неї трошки безпечним середовищем. І щоб батьки не сварилися при дитині, да, не робити дитину тією, скажімо так, особою, яка буде передавати якісь меседжі, яка буде передавати інформацію від мама до тата, від тата до мами. Пояснювати дитині, що це не її провина. Пояснювати, що ми посварилися, сварка – це між дорослими, ти невинний. Ну і знову ж таки, чому я сказала, що це складне питання, тому що про те, що ми говорили, емоційний стан батьків. Якщо батьки відчувають, що вони зараз не мають ресурсу власного для того, щоб підтримувати дитину, да, їм самим важко проходити через ці сварки постійні, то тоді, можливо, для того, щоб підтримати дитину, вже варто звертатися до фахівця, якщо ви відчуваєте, що у вас немає самих ресурсу. Це якщо ми говоримо, окрім того, що коли з'являються якісь поведінкові зміни, якщо ви відчуваєте, що у вас у самих немає ресурсу зараз надати дитині в цьому об'ємі підтримку, або дитина, наприклад, не може її взяти. Буває і так, що дитина не може її взяти. Або форма якась не підходить, не можна знайти форму, складно знайти форму, то тоді можна вже звертатися до фахівця, щоб отримати додаткову підтримку. І допомогти дитині якось проходити через ці переживання. Коли вже відбулася сварка, коли вже відбувся конфлікт, які перші кроки, що можуть батьки зробити, так, і взагалі надалі, щоб підтримати дитину? Ну, по-перше, їй сказати, що вона не винна. Просто підійти. Якщо це маленька дитина, там, я не знаю, присісти перед нею, стати, ну, то, що не хочу говорити стати на коліна, але бути з нею на одному рівні, да, щоб дитина, це більш безпечно, тому що дитина тоді не відчуватиме якусь там велич дорослого, да, і дистанцію не відчуватиме. І обов'язково пояснити, що це не твоя відповідальність. Ти тут ні до чого, посварилися ми, і знову ж таки вчитись, ну це знову ж таки, що зробити з дитиною, якщо зробити з дитиною,
і не втягувати її, щоб вона не бігала, не передавала цю всю інформацію. Бо часто буває так, що скажи мамі, скажи тату, скажи то, скажи сьо, і дитина має балансувати і брати відповідальність за те, за що вона не відповідальна. У дитини немає ресурсу, і вона не відповідальна потім. Не перекладати відповідальність, І а свою брати, батьків на дитину. брати відповідальність, що ми посварилися, ми помирилися або не помирилися. Це вже питання конструктивності або неконструктивності сварки, але все ж таки пробувати показувати дитині примирення, що ми посварилися. Навіть якщо ви не можете знайти точку примирення, можна про це сказати, що зараз нам не вдається примиритися. Це можна легалізувати. Зараз нам не вдається примиритися, для нас цей конфлікт складний. Але ми залишаємося твоїми батьками, ми залишаємося мамою і татом, ми тебе продовжуємо любити, бо це, в принципі, основні ідентичності. Бо є ідентичність мама-тато, і ми тебе продовжуємо любити, а є ідентичність чоловік-жінка. І просто треба не змішувати ці ідентичності. По відношенню до дитини дорослі мама і тато. А чоловік і дружина, вони по відношенню один до одного. Тому треба дитині, якщо не вдається вам все-таки примиритися, знайти форму в цей момент конкретний, то тоді теж можна донести це більше все-таки, можливо, більш старшій дитині донести, що ми не можемо зараз знайти форму, але ми залишаємося твоїми батьками, ми тебе підтримуємо, ти можеш на нас опиратися. Але з меншими все-таки до них можна підійти, обійняти їх, побути поруч, погладити їх, якщо вони, в принципі, як я сказала, дозволяють це зробити, запитати, чи можна їх обійняти. Або якщо якісь, я не знаю, можна якісь вправи поробити з ними тілесні. Можете, наприклад, підказати, які саме оці вправи, що можна практично зробити з дитиною, щоб допомогти їй? Якщо ви помічаєте, що дитина починає якось тривожитися, я не знаю, в неї з'являються якісь реакції, ускладнюється дихання, наприклад, то спробувати, або вона навпаки закривається і не хоче говорити, тут складно сказати. Наприклад, якщо ми говоримо про дихання, то нам важливо допомогти дитині відновити дихання. Це можна зробити. Я думаю, всі чули про дихання квадратом, але для багатьох це дуже складно звучить, і сама ця техніка виявляється складною в реалізацію. І це можна примінити до більш старших дітей, але якщо дітки менші, то можна з ними, наприклад, зіграти в таку гру, де, не знаю, запитати у дитинки, який би ти гарячий напій, умовно, хотів би зараз випити, наприклад, гарячий шоколад, чай. І це можна зробити насправді і фізично реалізувати. А якщо немає такої можливості, то можна просто попросити дитину уявити, що вона зараз п'є гарячий шоколад. І він дуже-дуже прям гарячий, і для того, щоб його остудити, дитині потрібно його, набрати повні легені повітря і дуже повільно видихнути. Це допоможе стабілізувати дихання і попросити дитину поохолоджувати її гарячий напій. І тоді, якщо з'являється це переривчасте дихання, дитина не до кінця дихає, то тоді можна її попросити поробити цю вправу, і вона буде робити повільний вдих, повільний видих, повільний вдих, повільний видих, і це їй допоможе стабілізувати дихання або мати завжди під рукою вдома мильні кульки. Бо теж, щоб надути мильну кульку, нам потрібно зробити глибокий вдих і видихнути дуже повільно, щоб кулька сформувалася. Бо дуже різкий видих, кулька не сформується, просто водичка виліється і все. І
Для дуже маленьких, ну, це, в принципі, не дуже маленьких, там, до 10 років дітям ще може бути цікаво. Можна робити такі вправи, можна робити якісь для відновлення якоїсь чутливості вправи з пластиліном. Діти дуже на них гарно реагують. Можна взяти, якщо це зовсім маленький малючок і вам хочеться про нього подбати, то можна взяти велику миску, насипати туди квасолі. Знову ж таки, тут такий момент, щоб зовсім маленькими це не можна робити, це має бути під контролем. І просто під контролем дитину потримати в цій мисці, щоб вона ніжками походила, ручками походила, тому що квасолинки різної форми, бо можна взяти щось інше, і тоді все-таки сенсорно відновлюється якась чутливість. Ну, зараз, в принципі, багато різних гаджетів, але із такого швидкого домашнього можна або такі уявні штуки робити, або дати можливість просто дитині щось пробити руками. Руками і ніжками, тобто, щоб вона застосувала так, свою сенсорику. Так, тому що це буде, бо першим, що реагує на стрес, це тіло. І потім реакція може якась дійти. Але коли вже якась стресова подія відбулася, там була гучна сварка, дитина це все була присутня, то можна з нею просто це поробити для того, щоб відновити її тілесну чутливість, бо тіло реагує першим на все. І тоді це може їй допомогти просто адаптуватися і прожити цей стрес. Ну, і слідкувати за диханням, бо, знову ж таки, дихання дуже часто затримується. І задача допомогти дитині відновити дихання. Зрозуміло. Дякую. Дуже гарні і корисні поради. Я думаю, що кожен може спробувати їх застосувати і побачити їхню користь. Наступне питання, яке би я хотіла задати, це, напевно, такий окремий розділ, це тема розлучення. Чому ми взагалі окремо виділяємо розлучення як у контексті самого конфлікту? Як взагалі це так, буде впливати на дітей? Тут важливо сказати, що розлучення – це така не подія, яка відбулася в один момент, одним днем, і вона завершилася. Розлучення – це зазвичай, особливо в Сполучених Штатах, це дуже довгий процес. Тривалий процес, так. Да. В ньому багато тривоги, в ньому багато провини, в ньому багато якихось звинувачень може бути між партнерами. Ми не говоримо про те зараз розлучення, яке пройшло спокійно, всі про все домовилися. Ми говоримо про те розлучення, яке проходить складно, конфліктно, і це так чи інакше впливає на дитину. Чому це, по-перше, впливає? Тому що і хочеться виділити цей розділ, тому що, окрім того, що змінюється сім'я, змінюється її форма, змінюється її статус, змінюються стосунки, змінюється все. Це також паралельно впливає на якусь рутину і життя дитини. І тут є два для неї, як мені здається, паралельних процеси. Перше – це саме розлучення. Дитина буде переживати, хтось буде переживати тривогу, хтось буде відчувати провину, залежить від того, як комунікація між батьками будується. Чому ми говорили раніше про те, що важливо не втягувати дитину і пояснювати, що це не її провина, тому що це відчуття провини може народжуватися, і тіло дитини буде в постійному стресі. І Чи діти будь-якого віку помічають конфлікт? Тобто, якщо дитина дуже маленька, чи вона помітить, що взагалі щось відбулося, що батьки розлучаються? Дитина помітить, тому що для неї це буде... Здається, що маленька дитина, вона нічого не відчуває, нічого не помічає, але якщо батьки, наприклад, в процесі розлучення будуть роз'їжджатися,
то дитина відчуватиме зміни, вона відчуватиме стан мами, вона відчуватиме стан тата, вона відчуватиме навіть на рівні такому інтонацій. Те, як говорять, які звуки були там до конфлікту в сім'ї, як говорили мама з татом до конфлікту, і як говорять під час конфлікту. Дитина все буде чути і якось вимірювати це, тіло буде вимірювати ці вібрації і ці звуки. Воно буде впливати навіть на маленьку дитинку. Потім все одно буде змінюватися простір, бо часто буває так, що пара роз'їжджається. Мгм. І тоді, чому я почала говорити про два паралельних процеси, тому що крім того, що відбувається розлучення, у кейсах, де є роз'їзд, і батьки роз'їжджаються в різні квартири, наприклад, у дитини відбувається ще багато змін. Крім того, що зміни в сім'ї, у дитини може змінюватися школа, може змінюватися оточення, може змінюватися сусіди. Може змінюватися оточення друзів, буде змінюватися, тому що якісь друзі жили близько, тепер якісь друзі будуть жити далі. І дитина паралельно з проживанням процесу розлучення, що змінюється сім'я, вона проживає додаткове навантаження, бо їй треба піти в нову школу або в новий садок, якщо є роз'їзд, і це створює для неї стрес. Їй треба завести нових друзів в школі, нових друзів, я не знаю, по сусідству. Їй треба, інколи на дітей може впливати, я не знаю, зміна, мама починає з дитиною або тато їздити в інші локації, де якісь спортивні секції змінюються. Змінюється похід до дантиста, з'являється інший дантист, наприклад. І це все дитині треба проходити через це, заново знайомитися з усім цим, знову проживати різні емоції. І тому це такий довгий затяжний процес адаптації. Навіть коли вже розлучення завершилося, сама адаптація з дитинки може ще тривати. Ну, там і мама адаптовується, звісно, і тато адаптовується. І це теж якось впливає на дитину, як адаптовується мама і тато до розлучення. Тому це і дитинка може здаватися спокійною, але всередині вона все одно буде переживати дуже великий адаптаційний процес і дуже довгий. Чи можете ви підказати, взагалі, що уникати казати дитині під час розлучення, а що варто казати? І скільки взагалі, так, коли люди розлучаються, оцей адаптаційний процес може тривати, і як зрозуміти, що для дитини він вже затягнувся, так? Ну, тут, що зі боку батьків, яке там завдання, якщо я правильно чую запитання до батьків, то які такі кроки зробити? По-перше, це всі мають визнати реальність, що Тобто є не розлучення. приховувати від дитини, так? Що ми там роз'їхались на деякий час, але там все може помінятися. Це тільки на декілька тижнів. Так, нам важливо не приховувати це, важливо, щоб всі учасники процесу визнали, що є факт розлучення, і важливо дитині все-таки в цьому місці говорити правду, що ми розлучаємося, ніхто, як ви сказали, не переїжджає тимчасово, ніхто не їде у відрядження, ніхто не поживе тимчасово окремо, є факт розлучення, і тому чому це важливо у будь-якому віці? Тому що ми відкладаємо адаптацію. Ми створюємо ілюзію того, що мама і тато і досі разом, що світ і досі такий же, як він був до цього. Але світ змінився, і внутрішня мама з татом уже зміни проходять. І дитині теж потрібно дати право їх проходити, вона їх буде проходити рано чи пізно. Ну, все одно ми не будемо приховувати факт розлучення довгий період. Тому перше – це визнати реальність, і всі мають знати, учасники процесу, що розлучення є, і воно відбувається. Важливо все-таки не втягувати, знову ж таки, дитину, її відділити від конфлікту і дати їй можливість
проходити ці свої етапи адаптації, які ми говорили. Якщо це переїзд і нова школа, допомогти дитині адаптуватися. Якщо там дитина залишається в тій же локації, вона нікуди не переїжджає, то дати їй можливість повернутися до друзів, дати їй можливість повернутися до своїх ігор, до своїх розваг, до своїх хобі і жити своє звичайне життя. І бути для дитини мамою і татом. Чоловік і дружина розлучаються, ви в цій ідентичності залишаєтеся, ви проходите розлучення, а мама і тато залишаються. Ну, все залежить від, знову ж таки, від розлучення, але умовно мама і тато залишаються і виконують в іншій формі свої ролі. Але свої обов'язки вони і надалі виконують, так? Да, і якщо дитина проходить все-таки там переїзд, все одно є втрати в будь-якому розлученні. Переїхали вони чи не переїхали, це, можна сказати, метафорично таке горе, бо зміни це наша психіка все одно переживає як якісь втрати. І щось дитина буде втрачати, так само, як і батьки, щось дитина, і через це вона буде, да, там це складно переживати. Тому дозволити їй сумувати, дозволити їй переживати її втрати, і поки цей процес не закінчиться, дати їй можливість в цьому побути. Звісно, якщо він буде затягуватися і дитині буде дуже складно, там проходити, їй важливо підтримати, але все одно родина вже не така цілісна, як вона була раніше. І це втрата для дитини. І тоді дати їй можливість все-таки це переживати і підтримувати її. Тобто, скільки дитині потрібно буде часу на цю адаптацію, підтримати її в цьому і дати їй той ресурс, підтримку стільки, скільки їй буде потрібно, скільки батьки будуть бачити, що їй треба їхнє плече, можна так сказати, у даній ситуації, в даному періоді їхнього життя. Ну так, звертати на це увагу батьків, тому що кожному не можна сказати, що є там період адаптації якийсь підходящий. У когось різні стосунки в сім'ях бувають, і тоді для когось це буде довше, для когось це буде швидше, і допомогти просто опрацювати цю втрату, і все-таки відділити, да, важливо, що це не її провина. Да, вона не винна в цьому, що розлучаються чоловік і дружина, але мама і тато залишаються з нею. Да, в тій ролі змінюються, все одно буде форма інша. Але так чи інакше, цей процес адаптації, бо батьки ще самі часто не знають, яка ця роль буде. Поки йдуть судові процеси, довгі, затяжні, йде вирішення, хто буде опікуном, батьки самі довго не знають, яка буде форма. І спочатку є якась в процесі розлучення, да, того, що я помічаю з досвіду, що є все одно ця якась тимчасова форма, поки йде визначення, хто буде опікуном, і воно в якійсь незрозумілій формі, і такої невизначеності, це теж викликає тривогу там у обох батьків. Потім, коли вже визначено, хто опікун, да, дитини, і з ким дитина буде проводити час, в якій формі, в кого скільки часу з батьків, це знову ж таки нова форма, і знову треба буде адаптовуватися. Що тепер ось так. Не так, як було до цього, а тепер така форма. І тоді оцей буде постійно процес адаптації. І тут важливо все-таки не втягувати в це дитину і підтримувати її. Ну і зрозуміти, що процес незворотній, і розлучення відбулося, звикати до нової реальності, що тепер ось так. Так взаємодіють мама і тато, так взаємодіє дитина з кожним із батьків у такій формі. І тепер це нова реальність. І також все-таки мати надію, да, на те, що щоб дитинка теж розуміла і формувала, що допомагати їй розуміти, що в неї можуть бути інші стосунки, майбутні її стосунки можуть бути здоровими, якщо ми більше, мабуть, про старших говоримо. Що в неї не обов'язково має бути такий сценарій, як відбувся у батьків.
Ну і взагалі мені тут важливо, мабуть, сказати, що дитині краще мати дві щасливих родини, коли тато має щасливу родину і мама має щасливу родину, і вони там знаходять опору. Тому дитині краще мати дві щасливих родини, ніж одну, яка постійно знаходиться в сварці, в конфлікті і в нерозумінні один одного, де постійно доводиться переживати стрес і немає де видихнути. Дякую вам за цю репліку і пояснення, тому що, мабуть, у нашому, особливо українському суспільстві, так заведено, що треба терпіти заради дітей, триматися цієї сім'ї, тримати стосунки, але, мабуть, варто задуматися, чи така сім'я, так, дасть дитині ту опору, захист, чи перебування в такій сім'ї не створить для неї ще більші, так сказати, психологічні проблеми в теперішньому і в майбутньому, як на неї це може повпливати. Тому дякую вам, що ви з такого ключа так прояснили цю ситуацію. На завершення нашої розмови я хотіла би, щоб ви, мабуть, так узагальнили і сказали найголовніше, так, що з вами проговорили, які дії мають бути людей, котрі перебувають у конфлікті, чи розуміють, що вони є жертвою домашнього насильства, куди звертатися, так, якщо потрібна допомога, чи самим сторонам конфлікту в сім'ї, чи куди звертатись по допомогою для дитини. Ну, перше дати, що хотілося підсумувати, все-таки спробувати подивитися на свою сварку в сім'ї, зрозуміти на конфлікт, на той, який відбувається, чи має він якийсь ефект, чи приходите ви до вирішення спільної задачі, чи вдається вам домовитися. Якщо цей конфлікт супроводжується ігноруванням, він не завершується, немає акту примирення, в першу чергу для вас, як для батьків, то спробуйте це помітити і проаналізувати свої стосунки, і як це відбувається у вас. І якщо в процесі нашої розмови ви помітили, що є якісь сигнали, ознаки домашнього насильства, і ви потребуєте допомоги, підтримки, то ви можете звертатися за інформацією, яка є на даному слайді. Тут відображений мій прямий номер, я говорю українською, є імейл, куди можна звертатися. І це не звертатися за допомогою. Це не означає, що ви маєте робити якісь дії або щось змінювати в своєму житті. Це означає, що тут ви можете отримувати допомогу, більше зрозуміти щось про себе і почати для початку, наприклад, з консультаційної зустрічі, з консультаційної сесії. І якщо вам потрібна якась більша допомога, і ви розумієте, що вам яка саме потрібна допомога, то теж можна звертатися і обговорювати. Якщо ви помічаєте, що вашій дитині складно, вона переживає якісь труднощі, які пов'язані з конфліктами в сім'ї, у вас немає можливості їй ресурсу, наприклад, допомогти, це теж абсолютно нормально. Тому що ми говорили про частину, де конфлікт впливає на дитинку, але теж батьки переживають якось цей конфлікт. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, підтримка, то ми, Польсько-Американська асоціація, запрошуємо вас звертатися, і ми будемо раді докласти зусилля, щоб допомогти в вашому конкретному кейсі і підтримати, надати ту допомогу, яка у нас є в наявності. Дякую. Також хотіла би від себе додати, що, мабуть, навіть якщо ви не розумієте, так, чи потрібна вам допомога, чи
чи є ви жертвою домашнього насильства, чи не є, чи конфлікти ваші впливають на дитину, чи ні. Я думаю, це також може бути гарним приводом для комунікації зі спеціалістом. Можете звернутися до Інни, і вона вам допоможе, мабуть, краще зрозуміти так, вашу ситуацію і які є для вас варіанти дій у даному вашому випадку. Так що можете собі занотувати контактні дані і не боятися так, звертатися за допомогою, пам'ятати, що так, діти – це наше найцінніше, що є в нашому житті, і старатися зробити все насамперед для себе, а тоді і мати ресурс, щоб їх підтримати у різних періодах життя сім'ї або конфліктних ситуаціях. Інно, дякую вам за розмову, яка, я думаю, буде мати таке цілюще значення для наших слухачів, для наших клієнтів. Тому дякую вам ще раз за ваші поради, за вашу інформацію і ваш час. І на все добре. Дякую теж, Анастасія, за питання. Людині потрібна людина, тому інколи просто діалог може бути цілющим, тому запрошуємо. Дякую, Анастасія, за запитання. І вам дякую. Все добре. До побачення. Бачення.